У Чернівцях 21-річний водій збив на смерть прибиральника. Трагедія сталася пізно вночі, коли комунальники збирають сміття. Двоє чоловіків були саме біля сміттєвого бака, коли одного з них буквально зніс легковик. Свідки кажуть, після аварії водій намагався втекти з місця події. Утім, зробити це йому завадили працівники патрульної поліції, які саме проїжджали поруч. Експертиза засвідчила, водій-убивця був п'яним. У ніч на неділю працівники комунального підприємства якраз вивантажували сміття з контейнеру, коли в їх вантажівку на шаленій швидкості влетіла автівка, збивши одного з комунальників. Легковик же в результаті удару відкинуло на протилежну сторону. Зупинився він, лише вдарившись в електричний стовп. По боковій частині машини видно, що він протягнув альфатор і вже потім просто залетів от в стовп тут. Тобто тут уже від машини живого місця немає просто. Майже опівночі Денис Крилов почув під вікнами своєї квартири удар. Коли вибіг на вулицю, побачив, як водій мерседесу намагається втекти з місця аварії. Працівник сміттєвоза вже був мертвий. Там уже нічого було, ні спасати, ні допомагати, ні нічого взагалі. Потім вже під'їхала міліція і в итоге вже його почали там заводити, по-моєму, засунули його в машину патрульну. Потому что он там начал сопротивляться, еще что-то кричать, вот, в общем, такое. То есть, ну то, что он там закрывал машину и выходил за руля, я точно видел, но там сколько людей, там, по-моему, было двое в машине. За словами очевидців, усіх пасажирів «Мерседесу» забрала інша автівка. А на місце аварії почали з'їжджатися друзі водія. 59-річний працівник сміттєвоза, якого збила іномарка, на підприємстві пропрацював майже 20 років. Свідком його смерті став син, теж працівник цієї фірми. Водієм цього автомобіля був його син, і це відбулося у нього на очах. Син був основним водієм, батько – підмінним. У грудні він мав виходити на пенсію. Мріяв про цю пенсію, у нього багато внуків. У поліції кажуть, підозрюваного у скоєнні ДТП поки що не затримували. На момент приїзду правоохоронців він не був за кермом, а стояв біля автівки. Причетність до аварії заперечував. Працівники поліції його затримали біля автомобіля самого. Він здійснював, доставав з машини документи на транспортний засіб. Пронизуючи саму ситуацію на місці пригоди, пробивши номерні знаки, з'ясувавши обставини, автомобіль належить батькові цієї особи, який ми затримали. З приводу тих обставин, які стверджував водій на місці пригоди, коли ми застали, що я за кермом не був. Хто був за кермом? У нього позиція, я не пам'ятаю, хто був за кермом. Як кажуть знайомі хлопця, новенький «Мерседес» бізнес-класу він отримав як подарунок на свій 21-й день народження від батька декілька місяців тому. Експертиза показала, хлопець на момент аварії був у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці викликали на допит його батька, аби той пояснив, яким чином автомобіль, зареєстрований на нього, збив насмерть людину. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2.